Українські костюми, національні страви та ярмарок перед будівлею адміністрації. У Попасній День Незалежності святкує вся Луганщина. Ми показуємо людям разнообразие сала, яке у нас є, вироби, які у нас роблять майстри, а також он, який прекрасний тинь, який у нас в огороді теж вироби, яке прекрасне все у нас. Делегація з Гірського привезла на виставку сніданок шахтаря. Котлетки, пиріжечки, помідорки, зеленушка. І завернута все в газету. Газетка – це краще всіх поліетиленів. У програмі свята – виступи місцевих колективів, конкурси, вистава від кінного театру. Це свято, можна сказати, вперше таке масштабне, велике, дуже гарно все прикрасили, гарно, красиво. Багато людей зібралося, я ж не бачила ніколи так багато людей в нашому місті. Нормально, спокійно город почав жити, половина 16-го року, 17-й, 18-й. А такого рівня мероприятия ми проводимо вперше, приймаємо обласне мероприятие. І тим більше, це як підтвердження того, що в город Попасна, Луганської області, такий, мабуть, прийшов уже мир. Продовжили святкування концертом. Анастасія Дашко, Євген Тетяничко, Андрій Бригидар. Події.